блядь. Ой, блядь. Я не перезрю. Та в камеру не дивись. Не заставляй всі мене ржать, бо... Чуєш, можна фільми, будеш знімати, що ти з пакетом капсі будеш ходити. Ну, ти покажи на селфі. Є, молоко, поля? Бутилка молока. Типа, дивись, коли вообще усильно, типа, бободик, йому молоко. 3, 2, 1, поїхали. Не, я вам кажу, дивіться, ви можна вже не стрій книжок, не вийдіть, вийдіть, щоб не держав. Раз, два, ні, да, поїхав, поїхав. Ні, ти починаєш, щас. Раз, два, три, поїхав. Поїхав. На дом стоїть за кабаном. І що нам для цього треба? Раз, два, не дивись в камеру, на стол дивись. Раз, два, три, поїхав. Є, тут у мене один зарубіжний кореш. Треба набрати. Свободний він чи ні. Hello, Джонні. Не можеш говорити? Столи я вже нарішав. Так ми вдвох не справимося. Так ми вдвох не справимося. Дивишся, типа, йому в лицо, не води глазами просто, куди попав. Отак, так, все, поїхав. Куди попав? Я чув, у нього проблеми із здоров'ям. Блін. Не було то, не було то. Так і він про щуку йому розповідає, так? Наверное, я буду просить. Что там на Яксе? Есть движняк. Ты шо? Во-во-во. Понял. Ты шо вообще? Ты шо? Ты шо? Сидела. Да ну где этот ты шо? Во-во-во, проблемы не надо. Ты шо вообще? Во-во-во, проблемы не надо. Идите. Понимаешь, тут такое дело, надо у всех наших жевать. Раз, два, три, поехал. Надо людей собирать. Давай возьмем Макса. Надо людей собирать. Давай Дёрана заберем. А кто це вообще такий? Це Макс, наш друг детства. А чё я так называю? Получается, я с холмом. Давай ещё раз. Начал снимать. Снимаю. Я ж камеру так не успею поднять. Могли бы договориться. Ну, могли бы договориться. Ну, могли бы договориться. Снимаю. Так, камера не тут.